people of Ukraine, this is your moment. Судний день настав. Перше, я Пашку побачила, ну да, образ реально колоритний. Це секс не то слово. Зараз Путін хоче відновити Російську імперію. Цей, якби там війна на винищення, і ми знали, що людей треба вивозити. Ну я з Донецька, то я ж і кажу, що я просто знаю, з ким вийду. Ми почали роботу по вивозу штатських. Все нормально. Все нормально, їде. Веду групу бій. Слава Україні. Маємося разом.